Більше 70 наркозалежних звертаються по допомогу до благодійної організації «Шлях до життя». В основному звертаються тоді, коли їм потрібні бинти і ліки. Охочих припинити вживати наркотики – одиниці. Соціальні працівники благодійної організації діляться своїм досвідом у подоланні наркотичної залежності. Так, голова правління цієї організації Анатолій Трибач говорить, що подолати залежність можливо, незважаючи на кількість років, проведених під кайфом. Перший раз в житті я спробував наркотики, коли служив в армії в 94-му році. Це мені було 18 років. Тогда были начало 90-х, там времена суровые. Я не скажу, мне кто там руки ломал, там предлагали. В принципе, до этого как-то оно все шло, и ну, у меня желание было попробовать все. Но я никогда не думал, что я уколюсь там и стану там наркозависимым систему. И в то время как-то не было таких людей, как сейчас. Вот сейчас видно людей, колятся, и они такие, ну, слои населения уже, можно сказать, ну, плохо одеты, там, не мыты, там, инвалиды видно, ходят там, шатаются, падают, там, все в шрамах уже ходят. Как-то вот это сейчас видно. Тогда, в то время, когда я начал, такого не было. И тогда все вроде кололись, там, и все хорошо, там, и деньги есть, там, и как-то так оно все шло, как в сказке, можно сказать. Після армії Анатолій вдома вживав наркотики приблизно раз на місяць, а потім частіше, адже коло його друзів змінилося на таких же захоплених наркотиками людей. Анатолій навіть не помітив, як опинився у системі. Я думав, там з понеділка брошу, там з Нового року брошу, там з початку місяця, там оттягував, ну і Новий рік наступав, там і завтра, і понеділок, і завжди щось мені мішало, там опять выдумал причину, чтобы это не оставлять, потому что ну, зависимость там довольно серьезная. И до этого я всегда думал, и сейчас много людей думают, наркозависимые люди, это что такое система? Думаю, система, а это когда ломают человека, это физически тяжело, суставы, там, да, голова болит, там, крутит его. Да, есть и такое. Ну, с этим бороться намного легче, вот это там прижить. Там недельку-две там приболел, и все нормально там. Терпеть можно. Я даже без больницы, там, без всяких медикаментов. Дома сидел и нормально, попускают. А вот именно вот в голове сидит ну, такая мысль, что хочется постоянно. Вот думаешь, там, да, ну сегодня потерплю, пойду завтра колюсь там. И вот оттягиваешь, мысль не уходит никуда, желание не пропадает вообще. Так минуло 14 років. За цей час Анатолій намагався втекти від залежності за кордон. Працював у Росії, але і там купував наркотики. Були непрості стосунки з родичами, своєї сім'ї і дітей у Анатолія не було. Тільки постійні проблеми з сусідами, знайомими і міліцією. Все почалося з усвідомлення того, що так більше жити не можна. І ко мені приходили з церкви люди і проповідували мені. Ну я особо так, я не скажу, що в Бога не вірив, в Бога вірив, да. Ну, такой особой веры не было, что там Бог коснется моей жизни, там моя жизнь изменится, там я перестану колоться. Так раз и все, и мне не хочется. Я в это не верил вообще. А потом я видел парня, он ходил в церковь, благая весть. И я с ним кололся довольно долго. И я знаю его образ жизни, он уже докололся за того, его выгнали из дома, или сам ушел, не знаю. Он жил на чердаке, в девятиэтажке на чердаке. И потом я вижу, он хорошо одет, там так, побрит, там свеженький такой. Говорю, что с тобой? Та я хожу в церковь, покаялся, не колюсь. И мне как-то вот это, ну, коснулось. Я понял, что действительно выход есть, и если Бог ему помог, то думаю, что ж не поможет и мне. Тоже пришел в церковь, вышел на сцену, как мне там объяснили, надо выйти покаяться там. Вышел, покаялся, ну, чуда не было. Він продовжував вживати наркотики, але не припиняв спілкування з віруючими та читав Біблію. І з часом прийшло усвідомлення, що покаятися він мусить від усього серця, усвідомлюючи свою проблему. Так і сталося. Нині Анатолій живе нормальним життям без наркотиків, має хороші родинні стосунки, друзів та улюблену справу. Соціальні працівники благодійної організації «Шлях до життя» надають допомогу безкоштовно і готові допомогти всім, хто опинився у важкій ситуації. Офіс організації знаходиться по вулиці 1 Травнева, 9, в новому будинку побуту, кімната 177. Телефон для довідок Анатолія Трибача 099 099 11 82.